Коли ми побачили одну іграшку в інтернеті, виникла така в нас ідея, а чому би нам не зробити у нашій церкві таку красу. Наталія Мазур розповідає, вишивати іграшки почали у серпні минулого року. В вересні у нас був чуть-чуть невишивальний час, бо тому що так як ми в селі, у нас були польові роботи, а потім після цього ми далі продовжили вишивати і закінчили до середини грудня, десь в кінці листопада ми закінчили всі вишивати іграшки. Майстриня Олена Крет вишила на іграшках біблійних персонажів. Показує одну із них, на якій зображена Матір Божа, Йосип та Ісус Христос. Один день ту іграшку я вишивала. І то я за тиждень часу вишила 6 іграшок. Ще одна жителька Лозови Наталія Слабаш виготовила іграшку, на якій вишила різдвяні дзвіночки. Вишивала її 2 дні, там трошки більше роботи, бо треба було стібнувати ще її. А на нашій ялинці ще є іграшка вишита лентами. Це вишивала молода майстриня, самомолодша з нашої групи, Хала Христинка. Матеріали для виготовлення прикрас майстрині закупили за власні гроші, розповідає Наталія Мазур. Нас пішло коштів майже 2,5 тисячі гривень. І оцей канви, на якій ми вишивали, це є різні тканини, пішло нам 5,5 метрів. Це наші власні кошти і пожертва на церкву. Загалом, розповідає жінка, разом з майстринями вишили 114 малих і 56 великих іграшок. Анастасія Чичко, Ірина Моргун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.